Ми, українці, дуже гостинні. Вміємо гостей шанувати і, звісно ж, гарно частувати. Тож справжній українець завжди зробить усе можливе, щоб у нього частування було не гірше, ніж у його сусіда. Тож зараз вашим завданням буде накрити стіл кращий, ніж у сусіда. У кожної команди свій стіл, на який ви за 90 секунд маєте наносити ковбаси з ось цієї підставки. Тобто кожен учасник по черзі має дострибати до підставки, зубами зняти з підставки ковбаску, повернутися з нею до столу, покласти і повернутися на старт. Це така естафета. Тобто наступний учасник не починає рухатись, поки попередній не повернеться. А дві команди змагаються одночасно. І робите ви це в мішках. А в кінці ми порахуємо кружальця ковбаси, які ви принесли на свої столи. У кого більше, той виграв. Готові? Так. Ну тоді поїхали! Починаємо! Давай, Злата, давай. Злата, давай. Красуня пішла. Тихо. За ковбасу там. Давай, Злата, молодець. Це фага. Чик. Валічик, давай. Без скака. Давай. Степа, мы с тобой. Влада, ти віддалася повністю. А ти ще й куснув, да? Так. А Валік ще й надкусював. Да, серйозно? Валік, дай 5, я теж. Алєрка, Алєра перекусила. Трішки підкріпилися, сподіваюся, що дуже смачно. А я не можу. Дивіться, що зробила Лера, вона просто перекусила. Смачно хоч. Дуже смачно. Дуже смачно. Підкріпилися. Починаємо ми з команди ткача. Зараз будемо рахувати, скільки ковбаси вони нанесили на свій стіл. Гості, заходьте, гості. Так, там сусіди, в них 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ковбаси. Які? Це одна. Ти перекусила і відгризла. Як ти це зробила? Це моя. Ах, ти красуня. Оце раз. Оце раз. Оце два. Три. Чотири, п'ять, шість. Шість ковбасок. До цього сім були. У вас. Один, два, три, чотири. Це я кусав. П'ять, шість. Сім. Сім ковбасок у команди Дантеса. Це означає, що команда Дантеса отримує перемогу. Дякую вам, група підтримка! Жерти! Хочу жерти! Обалдеть! Можна 5 хвилин, ми зараз... Ви граєте фінал, граєте, ми... Поки вони їдять, я оголошую музичну паузу. Кожи ковбаси.
пауза. І зараз ви почуєте відому українську пісню, так, але задом наперед. Команда, яка швидше відгадає, що це за пісня і хто її виконує, та натисне свою червону кнопочку, та отримує 2 бонусні бали. Але якщо це буде неправильна відповідь, то право відповіді переходить команді супернику. Тож, добре, зрозуміли? Добре, добре. Так, поїхали. Да ладно. Да! А ну! А ну! Розірви всі. І версія. Все. І версія. Тихо, тихо. Це тиск. Це Юрко Юрченко. Я йду до перемоги. Боже. До перемоги. Я йду. До перемоги. Будь я. До перемоги. Мать моя жить. Ой, це сильно. Це. Бачу давній сон, в ньому давня ти. Маниш, кличеш, звеш, я не можу йти. Танеш вдалині, тонеш у вісні. Хоч би близько очей, залиши мені. Як тебе знайти, де тебе шукати? Я не можу йти, змушений чекати. Але в наших снах я тебе знайду. Реально, я реально готова все сказати вам рахунок перед фіналом. Давайте. Ми сьогодні команда Ткача. Наша команда. 49 балів. Так. У команди Дантеса 51 бал. Ну, це 51. Скільки пестливих слів у Ксенії Мішиної? Качунючечки мої! Для зіркових гравців. Дантесівцюлічки. Скільки гнучкості розуму у команди Ткача? Для чудернацьких загадок. Скільки креативу у команди Дантеса? Тут математика проста. Помножуй усе на безкінечність української любові. Та отримай велике патріотичне шоу для всієї родини. Я люблю Україну. Щонеділі о 19:00 на ТЕТ.